і Путренко Роман, голкіпер команди Вікторія, номер 12. Що ж, команди вийшли вже на поле. Привіт. Відібрали м'яч у Павленка. Чудова комбінація і перший гол уже від Вікторії. 1-0. Відібрали м'яч у Павленка. Кадіч був поштовх від гравця Вікторія. Удар на відповоротах, але за... Удар! І чудовий гол забиває зараз у нас Дудар Олександр з дальньої від... Кривенко з м'ячем. Обігрує. Чудово проходиться передача на Павленка і забиває Павленко у нас. Кривенко з м'ячем. Обігрує. Дудар намагався відразу відправити вперед, але все ж таки дістається Макаренко до м'яча. Обігрує і прокидає поміж ноги зараз у нас Макаренко. Пономарьов з м'ячем. Іван віддає пас на партнера. Юречко. Знову Пономарьов пробиває. Доведенко не дається засипитися. Перехоплення. Кривенко на Павленка. Павленко і чудовий пас на Джуган. Джуган робить скидку і забиває у нас. Яка ж пройшла комбінація між Павленком. Перехоплення. Кривенко на Павленка. Павленко і чудовий. Чудово зараз Шадура робить скидку під удар партнера. Той далі на Якименко. Якименко пробиває, сікає і вже на добиванні. Шадура забиває все ж таки гол від команди. Чудово зараз Шадура робить скидку під... Азімов на Дудара. Дудар вперед на Макаренко. Макаренко пробиває і забиває. Чудовий гол зараз Макаренко. І рахунок матчі стає 5-1 на користь команди Вікторія. Азімов на Дудара. Дудар вперед. Розвернутися, відбирає м'яч Давиденко, робить свій удар, звездітний влучає в стійку. Джуган обіграє гравця Кадіч, пробиває Джуган. І там голкіпер Ірин подається на 8 номера команди Кадіч. Іванов, Давиденко намагався в один дотик переправити. Це контратака від команди Вікторія, Макаренко з м'ячем віддає передачу на Дудара. Дудар відразу вирізав на Джугана. Зараз собі гравця ФК Діч дає передачу на Гаркавенка. Гаркавенко на Павленка. Павленко на Джугана. Джон пробиває і від рикошетом від гравців м'яч від команди ФК Діч робить просильну передачу на Давиденка. Не дається Максиму зупинити як слід м'яч. Яка чудова передача пройшла. Пробиває Джуган і голкіпер надійно бере м'яч до рук. Навіс на дальню стійку, Юречко з м'ячем, пробиває Юречко відразу з льоту, але м'яч...
Макаренко під удар Джугану. Чудова передача і... Якименко на Шадура. Шадура пробиває. Добивання від Якименка. Вищий воріт. Проходить м'яч після удара. Пенко на Павленко. Павленко втрачає м'яч. Іванов вбиває м'яч. Там Азімов, Якимчук виборює м'яч на Шадура. Шадура пробиває і забиває. Ростислав у нас. Другий гол від команди ФК «Діч». Пенко на Павленко. Павленко втрачає м'яч. Іванов вбиває м'яч. Там Азімов, Якимчук виборює м'яч. Не загралися. Є можливість пробити і забиває у нас Юречко. І не вдається. Передача Юречка. Все, матч завершено. 6-3. Перемога команди «Вікторія».